Сегодня в супермаркете «Аврора» я купил пакетик кавы. Торговая марка «Finit». Кава зі смаком ірландський віскі. Пакетик 100 грам. Кава розчинена, такі гранули. Коштує 88 гривень. 88 гривень. Це где-то долар 40. Чи долар 30? Ні, 2. 2 долара 30 центів. Так. Склад: кава розчинна, сублімована і ароматизатор. Спосіб приготування: 1-2 чайні ложки кави залити окромом і додати цукор і молоко. Розфасовано для Аврори в Україні. Але сама кава походження Бразилії. Розфасовка. Отлично.